7 на годинниках. Час оглянути перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Про певний прогрес і стриманий оптимізм у переговорах тристоронньої контактної групи заявили українські представники. Повернення до режиму тиші було основною темою перемов напередодні. Україна повністю готова до цього. Свою готовність проявила і російська сторона, зазначили в Офісі президента. На засіданні ТКГ також обговорювали звільнення незаконно утримуваних осіб та відкриття КПВВ. Зрушення у переговорах відзначили і в ОБСЄ. Нідерландські прокурори вимагають довічного ув'язнення для 4 обвинувачених у справі збитого Боїнга рейсу MH17, бо, на їхню думку, неважливо, що ці люди особисто не натискали на кнопки для запуску ракети, відповідальність за збиття пасажирського літака і за людські смерті лежить цілковито на них. Коли ж суд оголосить вирок і які шанси, що вимоги прокурорів задовольнять, розкаже Олена Абрамович. 4 роки слідства, 3 судових слухань. Нарешті нідерландські прокурори презентували свій обвинувальний висновок у справі MH17 – збитого Боїнга в небі над Донбасом влітку 2014-го. Ми вимагаємо, щоб підозрювані Гіркін, Дубинський, Пулатов та Харченко були засуджені до довічного ув'язнення. Кожен окремо за спільне збиття літака, що спричинило загибель і вбивство 298 людей на борту. Жоден з обвинувачених до суду так і не з'явився. Адвокатів прислав лише Олег Полатов, підполковник запасу повітряно-десантних військ Росії. За даними слідства, він відповідав за доправлення Бука до місця призначення разом з українцем, який став на бік противника Леонідом Харченком. Полковник запасу ФСБ Ігор Гіркін на прізвисько Стрілков попросив Бука в Росії, а старший офіцер російського ГРУ Сергій Дубінський відповідав за транспортування комплексу територією Донбасу. Збиття MH17 з комплексу «Бук» – це руйнівне насильство. Підозрювані заздалегідь спланували цей акт насильства і організували його в тісній співпраці. Байдуже, що намір в учасників операції був інший – збити український військовий літак. Вони мали врахувати, що повітряний простір був не закритий для цивільної авіації, кажуть прокурори. Неважливо і те, що самі вони безпосередньо не натискали на кнопку запуску. Головне, що їхні дії призвели до загибелі невинних людей. Підозрювані не лише не взяли на себе відповідальності, але й далі активно приховували правдиві факти про збиття Боїнга. Вони надали неправдиву інформацію та намагалися дискредитувати слідство у справі. Чи задовольняти прохання прокурорів і давати обвинуваченим довічне ув'язнення, суд має на роздуми приблизно рік. Свій вирок судді оголосять наприкінці 2022-го. Відкритим залишається й інше головне питання – хто саме дав наказ стріляти і натиснув на кнопку пуск? Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Росія використала Радбез ООН для проголошення фейкових наративів у бік інших держав. Відповідно, спільну заяву опублікували 36 країн-членів ООН і наголосили, РФ, цитую, дезінформувала та висунула цинічні звинувачення на адресу решти країн, спотворивши їхню історію у власних політичних цілях. Автори заяви додали, так у Росії намагаються відвернути увагу міжнародної спільноти від численних порушень людських прав. Американська адміністрація схвалила продаж Литві джавелінів для стримування Росії. Держдеп пообіцяв збільшити постачання зброї і для України, якої саме і як завдяки цьому хочуть запобігти ймовірній новій агресії. Усі подробиці з Вашингтона розкаже Дмитро Анопченко. Гучний контракт. Сполучені Штати схвалили продаж Вільнюсу протитанкових комплексів «Джевелін» на 125 мільйонів доларів. Тих самих, які вже кілька років у межах безпекової допомоги постачають і в Україну. Побачивши масштаб поставок Києву, Литва попередньо запитувала союзників про можливість купити 10 пускових комплексів та понад сотні ракет. Але в останню хвилину контракт розширили. І тепер країна закупить 30 джавелінів та 3,5 сотні ракет. За правилами, такий контракт спочатку має схвалити Державний департамент. Зараз це сталося. Ну а потім дипломати повідомляють про своє рішення Конгрес, де ще мають право внести зміни.
Офіційно у Держдепі заявляють, що це рішення, я процитую, буде сприяти підтримці зовнішньої політики і національної безпеки США за рахунок посилення союзника по НАТО. Але про що не пишуть у прес-релізах, але безсумнівно мають на увазі, так це бажання завдяки поставкам зброї максимально підвищити ціну можливого нападу і таким чином уникнути його. Та сама логіка і щодо України. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід. Вона нещодавно відвідала Москву, Київ і Брюссель. За підсумками цієї поїздки повідомила журналістам, що в разі агресивних кроків Росії щодо України, тобто не обов'язково прямої агресії, Вашингтон миттєво розширить обсяги військової допомоги Києву. На додаток до тієї зброї та боєприпасів, які вже нині надходять через різні канали. Є і ще одна пропозиція – пригрозити Москві блокуванням експорту з Америки, запчастин для автівок та літаків і навіть забороною продажу в Росії американських смартфонів. Тобто, якщо санкції не спрацюють, не надсилати більше жодного айфона в разі загострення з Україною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Польща висунула звинувачення у сприянні нелегальній міграції 91 українцеві. Загалом за причетність до переправляння людей через білоруський кордон затримали 422 контрабандисти. Це, зокрема, громадяни України, Грузії та Сирії. Від початку року польська прикордонна служба зафіксувала майже 40 тисяч спроб незаконного потрапляння в ЄС. Анкара схвалила власну вакцину проти коронавірусу. Турецький регулятор дав екстрений дозвіл на використання вітчизняного препарату Турковак. Його створили на основі інактивованого вірусу, а тестування провели на добровольцях із 28 провінцій країни. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, імунізувати новою вакциною почнуть від наступного тижня. 100 доларів за бустерну ін'єкцію. У Нью-Йорку за вакцинацію додатковою дозою щепленим платитимуть гроші. Так у мегаполісі намагаються пришвидшити імунізаційну кампанію та уникнути локдауну. Така пропозиція від мерії чинна до кінця року. Нині через появу штаму Омікрон у місті Великого Яблука повернули масковий режим. Уперше в історії бургомістром Берліна стала жінка. Франциска Гіфай також очолила уряд цієї федеральної землі. Її кандидатуру підтримала більшість депутатів тамтешнього парламенту. Гіфай належить до соціал-демократичної партії Німеччини та раніше очолювала Міністерство у справах сім'ї. Торік її звинуватили у плагіаті під час написання кандидатської дисертації. Однак це не завадило їй на місцевих виборах у вересні привести соціал-демократів до перемоги у Берліні. Аномально високу температуру повітря зафіксували на півночі Гренландії. Зокрема, в одному з найпівнічніших міст планети, Каанаак, було побито температурний рекорд. Там температура повітря сягнула свого історичного максимуму, як для цієї пори року, плюс 8,3 градуса за Цельсієм. Тамтешні метеорологи назвали це справжньою аномалією. В Іспанії розіграли традиційну різдвяну лотерею «Ель Гордо». Це одна із найулюбленіших святкових традицій жителів країни. Вона сягає корінням початку 19 століття. На розіграш іспанці приходять у карнавальних костюмах, а по білети вистоюють довжелезні черги. Цьогоріч призовий фонд сягнув майже 2,5 мільярдів євро. При цьому виграш становитиме від 1000 до 400 тисяч євро. Решту суму після виплати призових перерахують до державної скарбниці. Це більше, ніж просто купити лотерейний білет. Це атмосфера. Ми щороку святкуємо цю подію з друзями. Ось чому ми не любимо купувати білети онлайн. Я краще постою в черзі, хай навіть 4 чи 5 днів. Уявляєте, які збуджені діти. У мене аж мурашки по шкірі у момент, коли оголошують переможців. Поспостерігайте за людьми, які очікують призу. Я в захваті, навіть якщо нічого не виграю. На всесвітню виставку «Дубай-Експо» прибув караван верблюдів. Кількасот елітних тварин пригнали погоничі з 21 країни світу. Щоб потрапити на виставку, кораблі-пустелі та їхні господарі верхи подолали 640 кілометрів. Розведення верблюдів – традиційна справа для арабських країн, і влада Еміратів усіляко її заохочує. В Україні регулярно проводять забіги та конкурси краси, а вартість племінних тварин подекуди сягає кількох мільйонів доларів. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.